Останнім часом жителі села Ямполя часто запитували, коли ж уже нарешті розпочнеться давно анонсований ремонт вулиці Широкої. Так ось, раді повідомити, що, як і обіцяли, одразу після завершення роботи з приведення у відповідність документів та проведення тендерної процедури, підрядник, не зволікаючи, розпочав виконання ремонтних робіт. У найближчі кілька днів буде виконано роботи з копання корита під основу, вкладання піщано-щебеневої суміші та подальшого асфальтування. Залишилось лише трохи потерпіти певні незручності з проїздом, проте після завершення ремонту дорога буде рівною та зручною.